Знайома ситуація, коли зранку всі поспішають на роботу, кермувальники автомобілів стоять у заторах, а ось байкери на мотоциклах дуже часто всіляко обминають затори, і нерідко це призводить до ДТП. Саме така ситуація трапилась сьогодні зранку у столиці. Водій мотоцикла «Сузуки» рухався по проспекту Лобановського у сторону Севастопольської площі. Раптом байкер протаранив автомобіль «Нісан», а потім від удару влітає у автомобіль «Додж». Водитель «Доджа» утверждает, что байкер двигался очень быстро и не держал дистанцию. Ну, так это или нет, следствие покажет. Сам байкер 80-го года рождения с травмой шеи находится сейчас в больнице скорой помощи. Мотоцикліст впав на бік та дивом на нього не наїхали інші машини. Водії та пасажири автівок, в яких в'їхав байкер, не постраждали, а ось кермувальник мотоцикла травмувався. Водія мотоциклу госпіталізовано з травмою шеї. В результаті ДТП автівки отримали незначні пошкодження кузова, та власники автомобілів були засмучені та не готові до розмови з нашим репортером. Прошу прощення, можете для нас розповісти? Ні, я зараз розтурбований, звиніть просто, я не можу, мені чек пострадав там. Я зрозумів. Усі обставини цієї дорожньої пригоди з'ясує слідство.